Згоріли живцем. У Кривому Розі через паління в ліжку загинула родина. За годину вогняна стихія спотворила тіла двох людей до невпізнаності. Шансів вижити бідолашні не мали. Чому? Про згубну звичку, яка може занепастити будь-яке життя, Артур Терещенко. Густий дим, що валив з вікон цього будинку, першими помітили сусіди. Вони й викликали надзвичайників. За годину полум'я приборкали, але господарів врятувати не вдалося. На місці пожежі було виявлено тіла двох загиблих. Це жінка 1943 року народження та чоловік 1967 року народження. Про загиблу родину розповідають різне. Хтось вважає їх алкоголіками і злиднями, хтось – порядними людьми. Матір і її син є сім'єю неблагополучною. Також даний потерпілий, тобто син, любив вживати алкогольні напої та курити у ліжку. Нормальні люди. Ну, бабушка не ходяча, він за бабушкою присматривався, сестра його. Молодець, наче. А говорили, що злоупотребляли алкоголем? Це я не сказав. Слідчі встановили, епіцентром займання став диван. А вмить, коли він спалахнув, господарі міцно спали. Орієнтовна причина пожежі – це паління у ліжку. За фактом загибелі двох людей в поліції відкрили кримінальне провадження. Ось тільки пред'явити підозру за порушення правил пожежної безпеки через смерть винуватця – нікому. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.